Так, лізу підкоряти вершину. Усім привіт! Вітаю на каналі Балицька Влог. Сьогодні я хочу розповісти вам про дуже дороге, а також про дуже дурне. Нагадаю, що 2 роки тому ми вирішили купити ділянку в селі та розпочати будівництво нашого майбутнього будинку. Але є нюанси. Спершу нам потрібно було звільнити простір, розчистити усі хащі, порізати, поскладати, також розібрати будинок і підготувати підґрунтя для нового. Па-бам! Так ось, майже всю роботу ми виконували власноруч. Я це називаю активний відпочинок. Все. Жмеш на курок, і вона робить. Проте корчувати пеньки у мене ніяк не виходить. Скільки я з тою лопатою не крутилася, те коріння плететься, розплітається. Тож, вирішили ми один раз замовити собі дуже дорогу техніку. Екскаватор GCB. Тоді ми заплатили за нього 4 тисячі гривень. Здавалося, ого, як багато. Проте... 4 години роботи, і плантація стала як яєчко. А далі почалося повномасштабне вторгнення росіян в Україну. Відповідно, стало вже багато речей не на часі, адже потрібно донатити ЗСУ, підтримувати військових, як тільки можемо, адже ми хочемо жити в Україні. І пам'ятайте, що навіть невеличкі пожертви, вони дуже важливі, вони допомагають рухати збори, тому підтримуйте тих людей, кому ви довіряєте. Тож, коли ми вже змогли сюди доїхати, весною почали копати траншеї, косити, прибирати. Найкрутіша інвестиція – це арпал. Антон його замовив ще в 2021 році, але отримали ми його минулого літа. І то супер-класний потужний інструмент. Бо так я б ще 5 років сиділа б, кожну гілочку перемелювала. А, до речі, є нюанси. Трава росте мега швидко, і тому я весь час косою. Що не відео, то Балицька косить, косить і косить. Погляньте, кропива низенька, а ці газонки як поперли. Уже мені майже по пояс. Повезу на базар, буду продавати. Цей процес, він ніби рухається, і вже видно результат. Ти попрацював, вау, класно, через кілька тижнів приїжджаєш, і потрібно все починати спочатку. Крок за кроком, звісно, зміни відчуваються, і видно вже, але так помаленьку. І ось, нарешті, ми вирішили, що цього літа також покличемо до себе GCB. Дуже дороге, проте прикольне. А може й не таке дороге. Давайте порівнювати. Праця руками чи льовкий екскаватор, тракторець? Так, суне льовкий тракторець, симпатичний, що за яйця. Реклама GCB зараз напишу. Так. Для того, аби розчистити одну стіну будинку від хащів, Антону знадобилося кілька годин тяжкої праці. І то виглядало небезпечно. Натомість екскаватору знадобилося лише 4 хвилини, аби прибрати все довкола будинку, і навіть із садку витяг кілька дерев просто з корінням, і їх пиляти не довелося. Минулої весни я розпочала прибирати старий садок, виносила сміття, розгрібала, косила, косила рік, косила другий. Екскаватор GCB не оцінив мою працю і просто згріб усе на купу. А далі вирівняв простір для нашого майбутнього будинку. Усе, десь тут був бункер, не бачу його. Про корчування ми вже давно зрозуміли, що потрібна спеціальна навчена техніка, яка приїде, все зробить і буде краса. Тож навіть не намагалися тими вашими домкратами, бо то можна наробити ще більші травми.
Ще до плюсів екскаватора те, що є кабіна, відповідно, він може працювати і в дощ, і в сніг, і в вітер, в спеку, жодна погода, то не біда. Робота робиться, а ми сидимо собі в машині, дивимося ніби той фільм у кінотеатрі, взагалі такий сюжет, ви уявляєте, він обкопує коріння, те все роздирає, розкручує того панька, намагається дістати, а панюк не піддається. Містика. Інтрига. Я навіть не уявляла, як прибрати той клаптик під парковку, який знаходиться між дорогою та ставком. Ну, тут уже GCB, звісно, дуже постарався, і ви можете спостерігати, як наша ідея створити парковку так плавно перетворюється в ідею продовжити ставок. Оце робота, я розумію. Одразу видно результати. Кілька миттєвостей, вже плантація, і гори Карпати, і море можна викопати за бажанням зробити Чорногорію. Музей мініатюр у нас вдома. Я думаю, нащо от їдемо, там щось косимо, працюємо цілими днями. Треба просто назбирали грошей, замовили, приїхав він тут, і ми спостерігаємо за цим всім видовищем. Така краса відбувається. І одразу покорчував, і покосив. А травичка швидко нова виросте. Як пам'ятаєте, кілька влогів тому ми встановлювали паркан і відповідно його закопали в землю, а вже далі не стали вирівнювати до дороги, тому що під спекою, лопатою складно розгрібати той пісок, каміння, вирішили залишити на потім. І ось погляньте, що зробив екскаватор. Щось у нас тут виходить не парковка, а басейн. Як це все вирівняти? Ну, є там ґрунт, але він з корінням такий собі. Чи то вивозити усе, а потім привозити нормальний з насінням газону, чи який він там зараз продається. Усе, атракціон повертається додому в своє село. З нас 5 тисяч гривень за ці розваги. Такий сьогодні трошки дорогий влог виходить, але помаленьку працюємо, вже видно результати. Зміни точно є. Подивіться перше відео. Я нещодавно мені тут підсунув. Я така, ого, оце ми, звісно, купили ділянку, то тут були хащі непрохідні. А тепер газончик, гори є. Тож я думаю, працювати власноруч – це, звісно, захоплююче. В нас є безліч класних історій, які трапилися протягом цього часу. Нас знімали чимало відео для Ютубу. Але все ж таки, інколи варто інвестувати в таку класну машину, яка приїде, за кілька годин переробить багатько роботи. І ви щасливі, і екскаваторщик має зарплатню. А якщо просто докопати ставок, і тут буде вода? Поглянь. Ну, он ставок, і там вода вже на рівні якраз ідеально. Тобто ми приберемо ці Карпати, сюди зальється вода, і ми матимемо собі пляж. Вирішила подивитися на Олексі, які там цінники на КАМАЗи. Ось за 4200 в Житомирській області авто в доброму стані, всі деталі, по телефону, документи, головне в порядку. Тож такого КАМАЗа ми можемо собі купити. Наїздитися, вивезти усе наше барахло, погляньте на Житомирській Блясі, усе прекрасно сюди поміститься. Бо нам сказали, там ходок 30 щонайменше, аби тільки вивезти. А якщо раптом ми захочемо привезти якийсь гарний родючий ґрунт, ой-ой. То може справді варто розглянути такий варіант, купити собі, наїздитися, напрацюватися і потім продати. Як гадаєте, напишіть у коментарі. А ще можна стати спонсором мого каналу, задонатити на банку Монобанк, підтримати на Патреоні, як це роблять найкрутіші глядачі мого каналу. В такий спосіб ви пришвидшуєте мою кар'єру суперуспішного ютубера. І хто знає, згодом я буду катати на GCB чи на Джон Дірі. І на ножі, і гори у вогні.
давно.